сказати, що якщо ви етнічні українці, то давайте, давайте, розмовляйте, чого ж ви мовчите тоді? Для неї треба створити умови. Тоді у неї наступить оргазм. Це ж настільки просто. Ось дивиться, який сюжет. Моя бабуся, прабабуся, там прадідусі з села, з-під Харківщини, Мерчик, і ще й дальніше від Мерчика, десь там захолустя. Але дуже красиве село, хоча ж то село було дуже розвинуто. До Голодомору, власне, що. Мали пасіку свою, все. І розмовляли там всі по-українську. Тобто всі розмовляли, бабуся, всі поки не опинилися в Харкові і не русифікувалися. Якщо ти спілкуєшся, уживаєш на повсякдення, якщо в суспільстві існує інша мова, якщо це суспільство цим користається, when do you speak English? Oder du sprichst on deutsche Sprache? When your language is English, oder seine Sprache ist Deutschland, deutsche Sprache, du sagen, du sprichst und deutsche Sprache. Так само і з людьми, котрі опинилися тут, русифіковано в російській мові, досить слобідського акценту, а не середнього російського, як на Росії. А тим більше, ще й переслідували тих, хто розмовляв по-українську. Тобто, якщо я зараз почну, ну зараз, 10 років тому, поспіль, до того, почну розмовляти по-українську, пересічний громадянин, харків'янин, наприклад, скаже: о, ви що, з Галіції понаїхали тут? Тобто, людина буде відчувати себе як на своїй тарілці, котрі будуть казати, що ти понаїхав звідкись. Ну, хто що б там казав, не казав, і на то навіть наплювати. Головне не в тим, головне в іншому. В тим, що Галіція, к сожалению, удоводнила всім, всієї Україні, і собі також, на свою блим-блим, балдушку. Окрім того, що в цій Галіції є дуже величезний приклад для всієї України, подражання, наслідування – це подвиг Оунупа. Тих, котрі зі зброєю в руках сражалися за незалежність своєї неньки. І во що перетворили, во що превратили цю незалежність? В корупцію, в мову зради, в мову торговлі на крові. Тому і тепер відкат починати все заново. І не з мови, насамперед, не з мови, бо люди вручать, повернуться до своїх корінь і без жодних натисків, і без жодної так званої Галіції, без жодних ляшків, котрі висипають синенькі кабачки, щоб люди копошились як черві, як навозні мухи, а не як люди від Бога з волею, з духовністю, або Балуга, котрий в його окрузі, він згубив дуже відсотків. Чому? Для того, що він постійно погрожував Україні, що «О, мене, слышиш, братіло, якщо ти не даєш мені тут місця керувати всім, ліса виріжати, контрабандою керувати, то я буду вам крутити цю Закарпатську республіку». Таких гніт всюди стільки, що мама мія не горюй. Ось в цим і має заключатися ідея українська. Починати треба не з мови, а з того, щоб для цієї мови були дуже приємні варунки. Тобто ти не всаджуєш росток в землю, котра в кам'яна, котра взагалі не належить до росту рослини. Так і вийшло з і мовою українською. Тулили, тулили, називаючи себе українськими історичними регаліями, створюючи безліч фільмів, документальних, історичних, котрі теж потрібні. Але не створили для мови умови
і тулили цю мову, к сожалению. Всякі покидьки, як нормальні люди, але ці нормальні люди потім розтворилися, розчинилися серед покидьків. І все це очорнилося. Очорнилося ким? Савком. Бо ті, котрі назвалися великими політиками, вони є савок. І не створивши для мови умови для розвитку цієї мови, вони очорнили цю мову, зробивши умови для Савка, для своєї грьобаної Савкової по своїй істоті корупції. Ось і виходить велика загвоздка, що навіть етнічні росіяни можуть упрекнути етнічних українців і сказати, що ну дивіться, ви ж зі Слободи, так сказати, слово русифіковане, русифіцировано, слобожанщина, але звучить більш-менш. Сказати, що якщо ви етнічні українці, то давайте, давайте, розмовляйте, чого ж ви мовчите тоді? І в чимсь будуть праві, що, ну, Савка ж вже нема. Як би там ні було, якщо у вас, у тебе там сам розмовляли, родина розмовляла по-українську, там в селах, навіть в містах, в Харкові теж розмовляли, то яка б там корупція не була, там, яка б там Галіція там пресловута, така notorious Galician, яка б не була, то ви все одно повинні відродитися швиденько і почати розмовляти. Але чогось цього нема, бо такий натік, що о, Бандери приїхали, о, це ви тут чужі. А народ думає, ой, правда, подумай, що ми чужі, давайте розмовляти по-російську, бо, ну, бачите, нам ці росіяни кажуть, що ми чужі, якби понаїхали звідти, то, ой, ми соромимось розмовляти. Ну, такий совок. Значить, і в 19 столітті, як і на Росії був совок, так і тут був совок. Люди майже, я не кажу взагалі у глибинці Росії, ну, принаймні в тих волостях, в тих районах, там, де котрі були вони українські, там, Курск, до Курська, Білгород, Кубань, так би. Такий нарід був, що не міг відстояти, бо якщо 7-тисячну засранною армію Муравйова, банду Муравйова, під Києвом в 18-му році не зупинили, півмільйони більше, 550 тисяч, 560 тисяч мешкало, жило в Києві. І ця купа народу не змогла зупинити цю срану банду Муравйова. Плюс армія війська Петлюри, котре відійшло. Жесть, капець. Так що, виходячи з цих всіх речей, може треба почати з іншого, може почати з сили, з умов для мови. Силу, там, заміжність, силу, духовність, там, решта, розвивати. А потім вся мова українська наша від дідів і батьків сама випромінює, сама вилезить. Чи пів Росії почне. Бо там Тюмень українська вся там на Росії. Це там, як Солженіцин писав, що ви ж маєте совість, росіяни, що вже ж всі українці, Сибір, вся російська Тюмень, вони ж не просять второї мови української на Росії, щоб вона була офіційна. Не просять. А люди тут цього не знають, що так було. Тому і кажуть, що о, понаїхали звідси. Ну, капець, жесть. Ну, коротше, самий капець і сама жесть. Не в тих історичних регалях, хто прийшов, там відійшов, не відійшов, а в тим, що заплямили, зачорнили українську мову, а також і культуру, котра в свої часи через це саме язичество була дуже років, не знаходилась взагалі в кругозорі. Ну, при владі не знаходилась, Україна була в розборах. Ну, України неньки взагалі на мапі не існувало, тому що Богдан Хмельницький здав для Нарашку, нехай це спільні народи такі, так, ну, вони-то були трохи спільні, там, слов'яні,
русські, все помішалося, але через подданчество, через холопство, через такі, таке саме холопство, що і зараз, перед баблом, перед олігархами, перед гріхом, за такий самий гріх, Бог і зробив, щоб люди помучались, потортурувалися в крові рештом. І потім прийшли до чогось більш духовного. А вони прийшли, тільки скористалися цією кров'ю, цим мученичеством. Прийшли тільки, щоб бабло заробити. От же гніди і холопи. От коли це закінчиться, тоді це і буде насамперед найліпші варунки і умови для української мови. А то, суки, повимислювали, повидумували. Ви ж тільки вмрійтеся в це, вдумайтесь. Партія якась там європейська інтеграція. В чому ця інтеграція? В крадіжничості, в торговлі на крові, в грошенах, в загублених життях, на війні, в зраді. Мається, власне, на увазі в зраджених, вкинутих в сотні і тисячі українських душ загублених, крові українського кольору самого нації в котлах, як дебальцевських, так і іловайських, і інших, їх маса було, в зрадженні, в продажністі, заради свого смердячого бабла. Це ж не ідея України. Через продажність для свого бабла і бабла для своїх смердячих ворів, крадіїв, дітей вонючих, в тотальної корупції. І маса перелічувати можна ще пару діб. Або друга погань за життя. То в чому там щось проукраїнське за це життя? В чому це, коли це медведчуцька, путіновська, антиукраїнська риготня бивша? То в чому там за життя? В чому, навіщо це називати українськими назвами? Хто це дозволив, як не цей сам Рошен, котрий назвався євроінтеграцією? Як може євроінтеграція бути в обратному напрямку? К Медведчуку, к Путіну, в азіатчину? В ту азіатчину, в ту погань КГБ-ську, проти котрої повстає вже величезна більшість Росії самої. Тобто, чим далі, тим більше ми входимо, що для української мови не залишається жодної умови. Бо брехня і говно та продажність тотальна. Ну не може створювати ані для мови, ані для нормального життя. Якщо ми кажемо для мови, то не заходячи до життя. Жодної умови. Тобто ми можемо, а ліпше маємо керуватися таким звиклим прикладом, що українська мова, вона ж женського роду. І як ми знаємо, ендокринна система у жінки, у дівчини, працює по-іншому, ніж чоловіча, для котрого все, що летить, все, що рухається, все нормально і так сойде. Тобто для жінки, для неї треба створити умови. Тоді у неї наступить оргазм. З цього приводу, з цього прикладу, і на тим прикладі і треба, і з мовою так само тим користуватися і керуватися, що через варунки тільки, особливі, спеціальні варунки, котре цю мову підіймуть і піднесуть до народного блаженства, до такого ступню, або через патріотизм, не через корупцію, власне, що народ сам почне, руководствуясь кайфом, блаженством, приятністю, цим користуватися. Це ж настільки просто. Тобто нормальна, духовна, освічена людина може зрозуміти це. Якщо людина не зрозуміє це, ну, не врубається в це, вона може це в книжках, в романах так само прочитати, що сама міцна, сама довга, сама тривала, сама сильна
родина та, котра або стосунки між жінкою і чоловіком. Ті і та родина, котра збудована на коханні, на любві. Це, я думаю, ну, настільки евідентно, настільки ясно, що тлумачити це, ну, без сенсу. Ті, котрі в це не врубаються, для тих там бабло більш, фінічка, воспитання, виховання таке совкове, це для них головне. Там брак по расчету і тому подібне, для них це взагалі невідомі речі. Що таке кохання, приязнь, що таке міць, родина, це без сенсу їм тлумачити, бо у них інні мотиви, інні установки в цьому житті. Тобто о силі кохання вони можуть прочитати тільки в книжках. Так що, якщо це внятно-понятно, то люди мусять розуміти, що найміцні, найсильніші варунки і умови для української мови мають і є тільки через кохання. Через цю тривалість мова може бути тільки настільки міцна і тривала. І настільки міцна, і тільки через кохання ця мова, та мова, котра створена на коханні, настільки, що жоден ворог не зможе її знищити. Бо потім сам ворог почне розмовляти на цій мові. Бо ця мова створена була на коханні. А ворог – це, ну, покидьки, котрі лізуть, бо це біобидло, біомаса, котра не має, ця біомаса, жодного кохання в своєму суспільстві. Тому воно і лізе. Тому що там біомаса, і якщо з цією біомасою поводиться так само, як ця біомаса з тобою поводиться, то ця біомаса виграє насамперед. І суспільство перетвориться в діб, савок, в глибокий савок, через котрий цей савок, ця мова і буде знищена. Тому що ми маємо вже досвід, що приходять люди з дрімучого савка і через свою савковість і методами, мотивами крадіжницькими, воровськими, савковими, вони ці придурки впроваджують в суспільство цю мову. А вона не приживається, бо її втулюють, втискивають покидьки. Тому вона і не приживається, це ж, ну, ясно.